У Сарнах відкрили навчально-практичний центр на базі вищого професійного училища. Сюди закупили необхідне обладнання для підготовки майстрів з діагностики електричного устаткування автомобілів та рихтування кузовів. Учні і викладачі закладу вже мали змогу протестувати сучасне обладнання. Кажуть, воно значно полегшує навчання. Святослав Миколайчук, викладач ВПУ номер 22, під час своїх занять активно використовує сучасні технології. Каже, це набагато зручніше, ніж працювати із застарілими матеріалами. Всі ці інновації, які ми використовуємо, вони будуть нам давати дуже багато позитивного навчання. Вже нам не потрібно використовувати старі плакати, наприклад, старі плакати, велику новочність. Ця дошка, вона є приведена до мережі інтернет, на будь-який урок скачати потрібну інформацію, чи картинку, чи готувати презентацію. Всі учні будуть бачити, як проводиться процес, як їм показати. І кожен навіть має змогу підійти і виконати якусь роботу. Представник Міжнародної організації праці каже, головна мета такого центру – вивчити кваліфікованих фахівців з високопрофесійними навичками. Їх критично не вистачає на сучасному ринку праці. Додає, приємно вражений отриманим результатом. Ми хотіли взяти кілька областей на сході, на заході, на півночі і на півдні України. І виходячи з аналізу ринку праці, соціально-економічної ситуації, обрати в кожній із цих регіонів по одній області, де би ми впровадили місцеві партнерства зайнятості, показали, як вони працюють, як вони можуть працювати, для того, щоб показати цей досвід решті України. Сьогодні автомобіль не предмет розкоші, а річ повсякденного вжитку. Тому покращення навиків автослюсарів та автомеханіків є вкрай необхідним. Оновлення матеріально-технічної бази закладу та осучаснення навчальних програм покликано мотивувати молодь навчатися. Даємо можливість молодим людям здобувати професії в абсолютно іншому освітньо-технологічному просторі. Це абсолютно інше сучасне обладнання, яке відповідає всім міжнародним стандартам, і дає можливість молодій людині здобути професію і бути запитаним на ринку праці, мати хорошу роботу, хорошу зарплату. Голова Рівненської ОДА каже, що створення центру технологій – це частина плану з перетворення Рівненщини на кузню кадрів. Додає, саме робітничі професії є фундаментом обласної економіки. Цей центр особливий в тому, що тут є хороша синергія, залучені грантові кошти, зокрема уряд Данії та Всесвітня організація праці, плюс кошти місцевої громади і кошти самого навчального закладу, які на сьогодні відкрив п'ятий навчально-практичний центр в своїх стінах. Задача – створити такі умови навчання учням, щоб, вийшовши з стін вищого професійного закладу, вони вже були мега-спеціалістами і професіоналами. Загалом на створення навчально-практичного центру було спрямовано 4,3 мільйони гривень. Найбільше коштів надійшло від Міжнародної організації праці. До співфінансування долучився сам заклад і місто Сарни. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.